Добрий день, шановна комісія. Мене звуть Ольга Дуртенка. Я учениця Долинського закладу загальної середньої освіти Гранійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області. Хочу представити до вашій увазі роботу на тему «Вода – джерело життя на нашій планеті». Світ природи і людини, яка живе в ньому і досліджує його, загадковий і чудовий. Ми знаємо про існування різних тіл і речовин, про різноманітні явища, які відбуваються з ними в живій та неживій природі. Всі вони утворюються в середовищі існування людини, яка єдина серед інших живих істот, може піклуватися і перетворювати природу. Неможливо вивчати природу і не бути дослідником її. Проводити спостереження і досліди – це дуже захоплююча справа. І я вирішила дослідити речовини, без якої неможливо уявити собі життя – воду. Води на землі дуже багато, але вона розташована нерівномірно. Є місця, де не вистачає питної води. Вода завжди утворює постійний кровообіг у природі. Випарюючись, вона переходить в хмари. Охолоджуючись, вона знов у вигляді дощу поливає землю. Мета моєї роботи – ознайомитися із водою як природною сполукою, її значенням для живих організмів, виявити, що відбувається з водою під впливом температури, визначити наявність води у фруктах та овочах, а також міст солі у воді та її чистоту. Чи багато води на землі? Води – 71% усієї земної поверхності, 97,5% води знаходиться в океанах і морях. В Світовому океані на кожного землянина припадає близько 300 мільярдів кубічних метрів води. Фізичні властивості води. Вода буває трьох станів – твердий стан, сніг, крига, бурулька, айсберг, іній, газоподібний стан, водяна пара, рідкий стан, дощ, туман, роса. Дослід перший – коло обіг води. Ми взяли хімічний циліндр, поклали у нього ґрунт та залили воду, та приклеїли його на окно, та залишили його так. На наступний день ми побачили те, що на стінках хімічного циліндра з'явилися крапельки води. Це свідчить о тому, що з'явився кровообіг води. Дослід перший – випарювання води з цибулі. Ми взяли цибулю та поклали її у скляну банку та закрили її щільно. На наступний день ми побачили те, що на стінках банки з'явилися крапельки води. Висновок. В цибулі мислиться вода. Дослід третій – визначення води в овочах і фруктах. Ми взяли огірки, картоплю, яблуко та листя салата по 100 грамів, натерли та нарізали їх та поставили у печ. Коли ми їх достали, ми побачили, що дуже багато води вийшло і зменшилась вага. Результати спостереження ви можете побачити на екранах. Дослід четвертий. Контроль чистоти води з різних джерел. Ми взяли воду з калюжі, з колодязя та з-під крану та додали туди пермангат калій. Та можемо побачити більше всього мікроорганізмів міститься в воді з калюжі. Дослід п'ятий. Поведінка мила в м'якій і жорстокій води. Ми взяли, натерли мило та злили її кипяченою водою та побачили те, що вода розтворилася з милом. І коли ми додали крапельки мила у воду з бутилки, з пляшки, з під крану та з колодязя, то що в дистилюрованій воді майже немає розчинених домішок, дуже добре пере. А в водопровідній воді із колодязя вода, вони є. Причому в воді з колодязя їх особливо багато. Розчинені домішки – це солі, але не натрію, як у хоносіль, а кальцію і магнію. Воду за такими солями називають жорстокою, без них – м'якою. Якщо прокип'ятити воду, її жорстокість зменшиться, але не зникає. Солі жорстокості можна побачити своїми очима, виконуючи наступне. Ми взяли воду з
пляшкою та з-під крану і тримали її над вогнем. Та побачили те, що в воді з колодязя більш всього осуду. Це сіль, яка робить її жорстокою. Мило в жорстокій води вступає в реакцію з солями, кальцію і магнію, тими солями, що залишалися на ложці, і втрачає всі свої миючі здібності. Дослід четвертий. Властивості води. Ми налили у піпетку води та залишили її у холодній та у гарячій води. При нагріванні об'єм води розширюється. Це тільки до температури плюс 4 градуса Цельсія. При подальшому охолодженні води знову розширюється. Ви чому? Переконалися. Виповнив наступний експеримент. Дослід восьмий. Властивості води. Ми взяли скляну пляшку та залили туди води. Та побачили і поклали її в морозилку. Коли ми її дістали, ми побачили те, що пляшка луснула. Це тому, що вода розширюється при охолодженні. Дослід дев'ятий. Перевірка чистоти води. Ми взяли воду з калюжі, з-під крану та з колодязя та поклали її під мікроскоп. Висновок. Вода з калюжі стала бурою, тобто вміст у собі найбільше мікроорганізмів. Значення води в житті людини. Вода є одним з найважливіших елементів біосфери. Без води неможливе життя людей, тварини і рослини. Людина без води може прожити не більше 5-6 діб. Організм дорослої людини складається в середньому на 65% з води. З віком її кількість зменшується. Так, в 50-річному віці кількість води в організмі становить лише 60%. Основна маса води – 70%. Зосереджена всерідні клітини, а 30% – це позаклітинна вода, яка розподілена в організмі неоднаково. Менше близько 7% – це кров і лімфа. Більша вода, що омиває клітини у різних органах і тканини. Вміст води теж неоднаковий. Скелет містить 20%, м'язова тканина – 76%, сполучна тканина – 80%, плазма крові – 92%, скелоподібне тіло – 99% води. Загальний висновок. Вода є найважливішим природним оксидом. Значення води в природній та народному господарстві є безцінним. Дослідуючи властивості води і її кровообігу в природі, приходимо до висновку, що необхідно охороняти природні водойми від забруднень. Це наш внесок у збереження природної любові до нашої землі. Організм людини містить 65% води. Вода входить до складу рослин і тварин. Води – могутній розчинок. Вода – носій життя на землі. Вода, земля, повітря – це найчинніший скарб, який подарувала нам природа, який забезпечує життя на землі. І де би не було, пам'ятаємо, що наші річки, водойми чекають від нас любові, затишку, допомоги. Очищати від бруду, насаджувати верби на їх берега. Дякую за увагу.